ще? Кушні ренди. Да. А ви? Юлія Покотила, голова студентського братства соціально-психологічного факультету. Чому ви долучилися сьогодні до цього свята? Що для вас взагалі означає це свято? Чому ви у військовій формі? Це взагалі ж чоловічий ніби день, а от... Взагалі ми навчаємося... Студент соціально-психологічного факультету і також навчаюся на кафедрі офіцерів запасу ЖГАУ. Що для вас це свято, значить, що ви сьогодні робили, які враження від того, що ви сьогодні робили? Це свято для мене значить дуже, це досить важливе свято, тому що в мене тато військовий полковник, дядько військовий полковник, і я теж пішов на військову кафедру, тому що хочу отримати цей незрівнянний досвід. А це свято для мене досить таки важливо значить, тому що я приймав активну участь у створенні всього флешмобу. Я малював це все сьогодні вранці на асфальті, створював плани і, чесно кажучи, спочатку трошки я переживав, як це все відбудеться, але вже коли ми провели репетицію, я зрозумів, що в принципі в нас все вийде. І як ви бачите, в нас це вийшло. Я дуже задоволений. І це найкраще свято із всіх, яких я відмічав. Саме це для мене запам'ятається, напевно, на все життя. Що ви сьогодні робили і чого? Ну, що ви хотіли передати? Так, сьогодні у нас був флешмоб. Ми вибудовували зі всіх хлопців нашого факультету, тоді ще таки відвідують військову кафедру ГЕП України. Ми хотіли передати цим, що ми, наш соціально-психологічний факультет підтримує українську армію, тобто наші люди вчаться, можуть бути майбутніми військовими. І ми хотіли показати, що для нас це свято не байдуже, тобто ми підтримуємо наше військо. І нам дуже приємно зараз зробити такий подарунок, який ми зараз зробили для всіх військових України. Багато спостерігачів було, хто спостерігав за вашим сценом? Звичайно. По-перше, спостерігали з вікон, як я бачив, а потім тут все було заставлено людьми, які самі добровільно прийшли сюди, тобто їм було цікаво подивитися на це, просто була вирішена об'ява на сайті, ось, і люди самі приходили подивитися. Тобто вся ця кількість людей, яка була, глядачів, вони самі добровільно прийшли подивитися.